знаходимося на дорозі Петрушки, Пугачівка, Старі Бабани, на відрізку ділянки 5+100, 8500, де проводиться поточний середній ремонт автомобільної дороги. Роботи проводяться організацією «Агрошляхбуд», представник головний інженер програмопечаті. Роботи проводяться згідно графіку робіт виконання і проєктно-кошторисної документації. Першопланово було проведення ямковий рівень по всьому участку дороги. Зараз виконується вирівнюючий шар при об'ємі 3600 квадратних метрів. Сьогодні плануємо закінчити другу половину дороги. Завтра будемо завершувати влаштування і підбивання вирівнювання основи узбіччя і будемо завершувати даний етап. Здійснюється технологічний нагляд від служби автомобільних доріг та Уманської районної державної адміністрації. Тому якість виконання робіт добра.